Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні хочу поговорити з вами про Леха Валенцу. Людину, яка очолила перший незалежний робітничий синдикат, робітничу профспілку у соціалістичному таборі «Солідарність». І першого демократично обраного президента Республіки Польща, першого некомуністичного президента Польщі після Другої світової війни. Ну, запитають, чому Валенса і українська незалежність? Є відповідь на це питання, вона досить проста. Тому що так чи інакше до української незалежності причетний кожний, хто розхитував оцю будівлю комунізму. Тому я так багато про цих людей намагаюся говорити. І, звичайно ж, будівлю Радянського Союзу. І я згадую про тих людей, які досить велику роль зіграли у самому демонтажі Радянської імперії, але з точки зору національних держав. Це дуже важливий момент, тому що люди, які заявили про те, що можуть союзні республіки, оці фактично колонії, з незрозумілим статусом, які існували в Радянському Союзі, нібито на правах рівноправних республік бути незалежними державами, вони величезну роль зіграли. Без них Україна також не відбулася. Однак був ще один важливий міф, взагалі головний міф соціалізму, що Радянський Союз і його держави-сателіти у Східній Європі – це держави робітничого класу. І це така система, яка забезпечує права робітників. Тому що там, на Заході, експлуататори і ті, кого вони експлуатують. І цю маячню пропагандисти справжнього експлуататорського класу партійно-господарчої номенклатури, ця банда, вони повторювали з моменту захоплення ними влади у Радянській Росії 17-го року. Чесно кажучи, після того, як було розігнано, розстріляно демонстрацію пітерських робітників, які захищали установчі збори Росії і вийшли на вулиці після того, як більшовицькі загони розігнали ці установчі збори, після цього вже розмови про те, що це дійсно держава робітничого класу, вже навіть не було. Це була така теза, з якою ніхто фактично не сперечався. Ну, от робітники визнали це своєю державою. Вони не розуміють, вони не бачать, що це насправді не їхня держава. Що можна зробити? От коли з'явилася солідарність, то це вперше робітники організаційно показали, що вони не вважають Польщу ніякою робітничою державою. А Польську об'єднану робітничу партію, партію польських комуністів, ніякою не робітничою партією. І до солідарності увійшло майже все доросле населення Польщі. Це була поразка, нищівна поразка соціалізму. А Лех Валенса став справжнім символом цієї поразки. Тому що він електрик з робітничим досвідом. Він ніколи не займався політикою. Він став уособленням цієї волі до змін у окремій соціалістичній державі. Однак тут всі стежили за тим, що відбувається в Польщі в 70-ті роки. Небагато хто розумів, чесно кажучи, я. Тоді стикався з людьми, робітниками в Києві, в Москві, які щиро не розуміли, що це їхні польські товариші взагалі прагнуть. Ми їм там принесли свободу, ми їм там дали, ну, повторювали всі ці дурниці радянської пропаганди, а вони ще протестують. І взагалі, ці люди з рабською свідомістю, вони не розуміли, як можна протестувати проти партійного апарату, проти всього того, що сіли їм на шиї і досі сидять в незалежній Україні, фактично, в іншій модифікації. Як можна? Але ж можна було. Коли я побачив Леха Валенсу вже в перебудовані роки, я був щиро здивований, що дуже проста людина, дійсно, не якийсь там академік, а от такий польський робітник з таким примруженим оком, який все так відстежував. Лідер, який з'являється ніби з нічого, який вміє оцінювати людей, який інтуїтивно усвідомлює події, який інтуїтивно прочитує, як все буде відбуватися, який не боїться реагувати, не боїться гостро якось говорити із своїми опонентами. Разом із цим може проводити політику компромісно, може брати на себе відповідальність. Відповідальність – головне. І тоді, коли була профспілка, тоді, коли став президентом Польщі, тому що Валенса взяв на себе відповідальність за реформи польські. Те, чого не зробив Леонід Кучма, те, чого не зробив Віктор Ющенко, те, чого не зробив, може, ще зробиться, я не впевнений, Віктор Янукович. Відповідальність за реформи – це найтяжче.
тому що тоді людина розуміє, що після цього буде його країна нормальною, квітничою, такою, що буде далі розвиватися, але рейтингу в нього вже ну, не буде. Валенса вже після польських реформ брав участь у президентських виборах, коли вже програв одного разу. І рейтинг його вже не піднімався. Вже було ясно, що він вже політичний пенсіонер, він вже історична постать для нього. І з повагою ставляться саме, маючи на увазі роки солідарності і його Нобелівську премію. Важливо було, що така людина діяла саме в той час, коли розпочалися перебудовчі процеси в Радянському Союзі. І розпочався відразу діалог польської опозиції з польською владою, і були там досить серйозні надбання. І тут теж за цим стежили. І це був реальний приклад, що соціалізм відступає саме тому, що є величезна кількість робітників, які не вважають його своїм, своєю ідеологією, своїм суспільством, своїм майбутнім. Чесно кажучи, прикро, що свого Валенса у нас так і не відбулося. Тому що, як мені здається, спочатку з'являється солідарність, а потім з'являється свій Валенс. Якби така солідарність була в Україні, звичайно, і незалежність наша була ці 20 років інакше. Однак історію вже не можна переписати, її можна тільки пригадати. І саме тому та роль, яку зіграв Лех Валенса як представник робітників, що виступили проти соціалістичної диктатури, вона допомогла нам позбутися і Радянського Союзу, і цієї соціалістичної диктатури у себе вдома. Я б сказав, що є шанс перегляду інші.